лондонці знаходять нові способи, як пристосуватися до незвичної спеки. Літні ласощі перестали бути просто десертом. Новинка місцевих кафе – смажена курка з картоплею фрі і ванільним морозивом, политі гострим соусом. Такий заклад, де незвичайно комбінують смаки, уже ввійшов до списку туристичних місць, обов'язкових до відвідування. Гадки не мав, що це можна зробити десертом, але в них вийшло. Це ні на що не схоже. Мені дуже сподобалося. Для тих, хто поки не готовий до гастрономічних експериментів, у цьому кафе морозиво перетворюють на мрію дитинства. В асортименті десяток видів ласощів. Від вегетаріанських на кокосовому молоці до малинового сорбету, смак яких підкреслює солодка вата, зефір, попкорн і желейки. Маємо власне виробництво. Ми робимо морозиво з буйволиного молока, приправляємо солодощами в стилі ретро, трохи ностальгії. У нас є шипучі цукерки, пісочні кілечка, усі можливі солодощі з дитинства. Ми збиралися сісти на поїзд, але вирішили перекусити. Малюк обожнює морозиво, тому ми вирішили, що це ідеальне місце. А тут стає холодно вже від самого вигляду процедури. Це снігова кімната, де постійна температура мінус 15 градусів. Тут лондонці можуть згадати, який на дотик свіжий хрусткий сніг, і вдихнути морозне повітря. Це гострі відчуття, що корисні для здоров'я. Це повторення скандинавського досвіду з контрастом температур, де в сніговій кімнаті мінус 10-15 градусів Цельсія, а в сауні перехід до плюс 70-80. Така зміна температури дуже корисна для шкіри, системи кровообігу. Ці відчуття ні з чим не порівняти. І хоча в сніговій кімнаті радять проводити не більше як 5-10 хвилин, у багатьох лондонців може виникнути спокуса не виходити з неї довше. Захиститися від укусів комарів тепер буде простіше. Ізраїльська компанія створила прилад, який шукає цих комах у кімнаті і показує їхнє місце перебування. На думку ВООЗ, комарі для людей дуже небезпечні. Комарі щорічно забирають понад 750 тисяч життів. Вони розносять багато захворювань. Це вірус Зіка, лихоманка Денге, вірус Чикунгунія тощо. До того ж, багато дітей має алергію на комарів. Ізраїльські фахівці працювали над приладом 3 роки. Вони навчили його відрізняти комарів від інших комах та від частинок пилу. Коли до кімнати залітає комар, лазерний промінь указує на нього. Також на телефон приходить повідомлення. Тому навіть перебуваючи в іншій кімнаті, ви дізнаєтеся, що в дитячу залетів комар. Пристрій почнуть продавати наступного року. Коштуватиме він приблизно $170. Компанія вже отримала сотні замовлень. Утім, фахівці збираються прилад удосконалити. Вони хочуть навчити його не лише вистежувати комарів, а й знищувати їх. Цей молодик з індійського міста Чандігарх дарує надію дітям із малозабезпечених сімей. Сандіп Кумар збирає старі книжки і безкоштовно передає їх нужденним. Це понад 200 дітей. За 2 роки він зібрав приблизно 50 тисяч книжок. Сандіп також лагодить старе канцелярське приладдя, щоб воно було придатне для повторного використання. Наші книжки доставляють у кожну школу й коледж Чандігарха. У Нетрях є багато організацій, які проводять для дітей із незаможних родин безкоштовні заняття. І ми також надаємо їм канцелярське приладдя, шкільні сумки, сніданки та інше. Сандіп регулярно відвідує державні школи, коледжі, а також Нетрі, щоб доставити книжки й канцтовари. Він також керує книгарнею, куди можна прийти й забрати користовану книжку. Моя дочка сказала, що її вчитель загадав їй взяти в цьому магазині будь-яку книжку, яку захоче. Ми прийшли сюди, нам ніхто не відмовив, ба навіть повідомили, що ми можемо взяти все, що нам треба. Допомагати дітям Сандіп вирішив, коли пройшов стажування учителем у школі. Він виявив, що чимало здібних учнів не можуть досягти успіху через фінансові труднощі. Індієць сподівається, що завдяки його зусиллям більше дітей зможе здобути гарну освіту.